Партнер показу – мережа магазинів «Рівне книга». Наш час мало хто читає книжки, а от говорять про них часто. Якщо ви не любите чи не маєте можливості читати, а бути в інтелектуальному тренді хочете, вам до нас. Говоримо про книги, які варті уваги. Сьогодні поговоримо про книгу «Справа Василя Стуса» Вахтанга Кіпіані. У книзі автор зібрав документи із шеститомної кримінальної справи, яка зберігається на полицях колишнього архіву КДБ, та додав публікації з маловідомими фактами життя поета. Ці документи пояснюють, як і за що насправді судили українського дисидента. Більшість із них стали доступні завдяки декомунізації. Саме хроніка судового процесу найповніше і найяскравіше демонструє театр абсурду, який відбувався довкола Василя Стуса, наголошує автор книги. Справа Василя Стуса розповідає не лише про тих, хто нищив поета, а й містить маловідомі свідчення тих, хто, ризикуючи власною свободою, боронили Стуса у суді. Двох товаришок – Світлани Кириченко і Михайлини Коцюбинської. Ці дві відчайдушні жінки де-факто виконували функції захисників Василя Стуса. Михайлина Хомівна, виступаючи в суді, назвала Стуса людиною з оголеною совістю. Заявила, що є щасливою від того, що доля звела її з підсудним. «Я не буду відповідати ні на які питання в цьому суді, який Стус не визнає чинним. Я буду давати свідчення тільки в тому суді, де Василь Стус буде звинувачувати, а не сидіти на лаві підсудних». За словами автора, мета книги – змінити плакатне ставлення до Василя Стуса і людей, які його оточували. Їм теж було колись по 20 чи 30 років, і вони теж хотіли мати роботу, батьківство, відпочивати, мріяли про творчість, але все пішло шкереберть, бо була така держава. Це спроба пояснити, що не зараз придумали Стуса героєм. Але він став таким у боротьбі за своє право говорити в літературі. Це було ключове в цій історії. Що робив адвокат Стуса Віктор Медведчук? У нього не було шансів рятувати Стуса, оскільки рішення у його справі та інших дисидентів ухвалювали не в київському суді, а в московському КДБ, вважає Кіпіані. Однак, знаючи про день і час кримінального процесу, він не інформує про це родину свого клієнта. І дружина Валентина Попелюх дізнається про те, що суд уже триває, з дзвінка Михайлини Коцюбинської. Варто сказати, що навіть у радянському процесі адвокат мав доволі великі можливості. Однак Медведчук не подав жодного клопотання, не викликав жодного свідка. Більше того, коли суддя надав йому слово на дебатах, він сказав: «Кваліфікацію його дій я вважаю вірною». Вирок прозвучав, наче постріл. 10 років позбавлення волі у таборі особливо суворого режиму та 5 років заслання. Визнаний особливо небезпечним рецидивістом. Кінець терміну ув'язнення – 15 травня 1990 року. На побаченні відразу після суду сказав дружині, що такого терміну не витягне. Коли у засланні Стусу кажуть, що за якусь добре виконану роботу дадуть знак, він відповідає: «Я цей знак кину вам, бо я не визнаю цю фашистську державу». У 1979 році казати «фашистська держава» я не знаю, чи були ще люди навіть серед дисидентів, які б так різко говорили, пише Кіпіані. У серпні 2019 року Віктор Медведчук подав позов із вимогою заборонити розповсюдження книги «Справа Василя Стуса». Наступного року Дарницький райсуд Києва зобов'язав автора книги та видавництво «Віват» видалити з твору інформацію про Віктора Медведчука та заборонив розповсюджувати книгу. Рішення суду про заборону книги про Василя Стуса викликало величезний суспільний резонанс. Книгу дуже швидко розкупили, і автор друкував новий тираж. У видавництві вирішили оскаржувати рішення Дарницького райсуду. Як результат, Київський апеляційний суд дозволив поширювати книгу.
поет відписав собі вирок ще 4 вересня 1965 року, коли на прем'єрі «Тіней забутих предків» закликав підвестись усіх, хто виступає проти арештів інтелігенції і попередив про відновлення сталінізму. Йому цього не пробачили. Спершу втратив місце в аспірантурі та взагалі в українській літературі. Бути радянським громадянином – це значить бути рабом. Я ж до такої ролі не надаюся. Чим більше тортур і знущань я зазнаю, тим більше мій опір проти системи наруги над людиною і елементарними правами, проти мого рабства за патріотичним покликанням. На знак протесту проти жорсткого поводження табірної адміністрації з політв'язнями Василь Стус кілька разів оголошував голодування. У січні 1983 року за передачу на волі зошита з віршами його на рік відправили у камеру-одиночку. 28 серпня 1985 року Стуса відправили до карцеру за те, що читаючи книгу в камері, він сперся ліктем на нари, хоча це й не порушення режиму. На знак протесту він оголосив безстрокове сухе голодування. Загинув у ніч з 3 на 4 вересня в карцері, можливо, від переохолодження. Офіційна версія смерті поета – зупинка серця. Згадую, колись Бертольд Брехт писав: «Нещасна та країна, яка потребує героїв». Але ще образливіше відчувати, що з усіх можливих героїзмів за наших умов існує тільки один героїзм мучеництва – примусовий героїзм жертви. Довічною ганьбою цієї країни буде те, що нас розпинали на хресті не за якусь радикальну громадську позицію, а за самі наші бажання мати почуття самоповаги, людської і національної гідності. Стус написав заяву про відмову від радянського громадянства, пояснюючи, що обстоювання демократичних цінностей несумісне з радянською системою. Його боротьба не була марною, як вважали в Радянському Союзі, намагаючись зробити Стуса і подібних до нього непотрібом. Вони були небезпечні для тодішньої влади, заважали державному устрою. Стус боровся і мріяв про вільну і незалежну Україну, боротьба за яку продовжується і зараз. Читайте книжки, тримайте мозок у тонусі і дивіться нас, аби знати більше.